До Верховної Ради просяться безробітні кандидати. У ЦВК підрахували непрацюючих понад 1000 потенційних політиків. Найбільше ледацюг у політсилі, яка прихистила колишніх регіоналів. Не бракує безробітних і у партії бізнесмена, який мріє про Україну без податків. Ще півсотні безробітних йдуть до парламенту з вилами. Та що робити бідолахам, якщо з політикою у них не складеться? Підробіток для потенційних невдах шукала Ксенія Веркалець. З простягнутою рукою до Верховної Ради парламент штурмують безробітні кандидати в народні депутати. За даними на сайті ЦВК, майже 1000 претендентів на місце у великій політиці тимчасово не працюють. Тимчасово безробітні 15% кандидатів у партійних списках, у мажоритарних округах 14% НЕРОП, підрахували аналітики громадянської мережі «Опора». Цей показник є невисоким на цих виборах, на попередніх виборах він був дещо вищим, але цікавий той факт, що частина цих тимчасово непрацюючих кандидатів, вони в недалекому минулому займали певні посади в державних органах влади і органах місцевого самоврядування, і зараз станом на день виборів не мають постійно місця роботи. Багатство вкупі з неробством – найбільше безробітних кандидатів в опозиційному блоці. Другим працевлаштувати в Раді своїх списочників хоче Олег Ляшко. Не прилаштував півсотні однодумців прогресивний бізнесмен Балашов. 50 нероб тягне в Раду багатій Сергій Тігіпко. Якщо ми візьмемо середньостатистичний округ, то фактично відсотків 40 – це будуть тимчасово непрацюючі. Але там фактично всі представлені. І актори, і співаки, і журналісти, і політологи. Тобто от весь зріз суспільства, який є, він представлений. Інше питання, чи зможуть ці тимчасово непрацюючі перемогти, і з якою метою вони балотуються. Тому що дуже часто це, як правило, підставні кандидати. Що ж робити амбітним безробітним, якщо політична кар'єра не складеться? Ми вирішили підшукати тепле місце для кандидатів, які не пройдуть в Раду. Якщо служити народу не доведеться, у службі зайнятості пропонують ініціативним кандидатам почати власну справу. Навіть фінансово підтримають. Ми можемо виплачувати допомогу по безробіттю одноразово для організації власної справи. Тобто допомога виплачується разово. Людина може, написавши бізнес-план, подавши відповідну заяву, заснувати свій бізнес і забезпечити себе роботою і своїх рідних. А от як кандидати з юридичною та економічною освітою засиділись без роботи, у службі зайнятості не можуть взяти втямки. Сьогодні потребують і юристів, і економістів. Ну, переважність більшості – це приватні фірми, приватні такі от компанії, які на сьогоднішній день потребують саме і юристів, і економістів. Престиж, імідж, влада, висока зарплата та недоторканність таки ваблять безробітних, чи пак офіційно безробітних кандидатів. Ще торік нардепи клали до кишені понад 17 тисяч гривень на місяць. Отримували пільги та безоплатне лікування, а приїжджі обранці мали бонуси на житло. Утім, Рада 7-го скликання подбала про політичних наступників і порізала ледь не усі пільги. Прийдешнім парламентарям доведеться жити на саму зарплату. Або ж підробляти і лобіювати на Грушевського бізнес-інтереси мільярдерів, резюмують політологи. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВА.